стон. Про хорошеньке. Побратими, колеги, друзі, недруги, маю звісточку для вас від авторитетного джерела видання «Голос Америки». Путін здох. Серйозно. За попередньою версією, причиною смерті стала серцева недостатність. І вже можна було би під оплески, які плавно переходять в овації, починати пританцьовувати, приспівуючи, якби не одне але. Мова про амурського тигра, якому хтось кріпко креативний дав прізвисько Путін, і який ще донедавна розважав публіку у клітці одного з американських зоопарків. Путін у клітці розважає глядачів американського зоопарку. Звучало файно, більше не буде. Вірю, що то був просто промах карми. І наступного разу отой вселенський розум, оте всевидяче око не промахнеться і здохне саме та істота, якій цього останнім часом дуже часто бажали, особливо в Україні. З розповіді про тварину почав, розмовами про тварин і продовжу. Тварин – людино неподібних, лаптіногих і ватномозких. Міцного здоров'я всім нам і культ похода за руським кораблем козломордим нетоваріщам. Вставляємо пістона їм, говоримо про хорошеньке для нас. Здрастуйте. І почну зі слів подяки одному із путлерівських пропагандонів Валентіну Гвоздьову за детальний сюжет про десантний корабль Федерації Орск, завдяки якому біля Бердянська ЗСУ і знищили отой Орск, а за компанію пошкодили ще два оркських плаваючих корита – Цезарь Куніков та Новочеркаск. Разом із металобрухтом відгребли мзди і екіпажі як цапських довбанок – 11 трьохсотих і троє двохсотих довбнів. Голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко особисто подякував пропагандону зі зв'язди. Ну, це такий телеанал на сесії, і присвоїв Гвоздьову звання найкращого москальського пропагандона, висловивши подяку за утвердження ідеї розбудови незалежної України та пропагування територіальної цілісності нашої батьківщини. Відтепер Орс та орки на дні Азовського моря, а інші ранені бляшанки втекли відомим і звичним для них курсом. Щиро зичимо пропагандону Дону ще багато інших, не менш цікавих сюжетів для пришвидшення нашої перемоги над рашистськими б***ми. Як казав колись нині покійний Совко Дрочер з претензією на гумориста Міша Задорнов, ну тупиє ані, тупиє. І це добре. Апдейт. Українські збройні сили таки знищили в Бердянську десантний корабель, але Саратов, а не Орск. Що тут сказати? В конкретному випадку від перестановки доданків все одно приємно. А тим часом на Мокшанських болотах помічник президента Підрасії Адольфа Владимировича Кабаєва, до речі, екс-міністр культури, такий собі Вовка Мединський, запропонував запровадити новації у всіх школах Підрасії. Оскільки з діджиталізацією у них там вже все, і, здається, надовго, то він пропонує ввести для всіх орченят шкільного віку обов'язкову ранкову молитву во славу Сасії. Мовляв, така обов'язкова молитва існує в Сполучених Штатах вже 150 років, і цей досвід варто запозичити. На Сасії запозичити досвід в америкосів? Когнітивним дисонансиком попахує, але рішення відповідна комісія просвіщення безнадіжно безпросвітних ухвалила одноголосно. І насправді нічого, що у США обов'язкову шкільну молитву в країні відмінили ще у 1962 році, а зараз, на секундочку, 2022. Сімімільними шагами регресуєте, орчані, і уверенно йдете за руським кораблем. Моліться, курви, тільки не во славу, не актуально. На часі у вас молітви за спасіння, а зовсім скоро, повірте, і за упокій рашистської п***ції. Амінь. Зі ще однією прогресивною ініціативою для жителів 4-го рейха на болотах виступив іграшковий ведмедик Путлера і за сумісництвом заміститель глави совбеза сосійської п***ції Дімка Медведєв. Так от, пародія на символ недонації «большого і грозного медведя», отой набитий лайном плюшевий медвіжонок Діма, анонсував повернення смертної кари на ординську територію. Мол, після виключення Мокшан з Ради Європи обмежень для відновлення страт в їхній стране більше не залишилося. Дімка, він же Мішка, навіть екскурс в історію влаштував і нагадав, що після війни Совєтський Союз скасував застосування смертної кари, але тривало це недовго і досить швидко її відновили. Прекрасно. Своєчасна ініціатива, скажу вам. І сподіваюся, що першим, хто
відчує на собі це нововведення з минулого, стане їхнє верховне сцикло – ботоксно-бункерне. Можна, як Муссоліні, розстріляти і вивісити для глуму натовпу на центральній площі одного із міст. Можна, як Чаушеску, розстріляти і не вивішувати. А можна і без страти, а просто як Каддафі, коли свої ж спочатку познущавшись, ліквідували диктатора. Про бункер і кулю в лоб так кулю в лоб я вже згадував у попередніх випусках. Тримаємо кулаки і не без надії, сподіваємось, то був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па! Пістон про хорошеньке.